500-й. Що таке підписник у каналі Творчому, де нема хайпу за визначенням? Бо канал створювався насамперед як безкоштовне і безрозмірне вічне сховище для результатів моїх творчих забав. Цим клопотом я аж ніяк не переймався, допоки не почало вигулькувати, що хтось там, бачите, підписався. До цього лише час від часу лайки. Ні, не ті, що з матюками. В Creative Channel зазирають все ж люди з почуттям самоповаги. Пестили творчу душу. Контент ріс в пропорції 2 до 1 до кількості підписників. Тобто в середньому на 2 мої відеоролики з'являвся один підписник. Мене зацікавив процес. Я вирішив нічого абсолютно не робити, аби штучно заманювати підписників, як це десь після 100-го підписанта запропонував мені YouTube. Десь тоді він і почав на моєму контенті пускати рекламу, час від часу нагадуючи, що за невеличку мзду береться розкручувати канал і заманювати підписників. Мені це лестило, але я тупо вперся рогом і веду свою лінію степ-бай-степ, не маючи наміру щось змінювати. На Фейсбуці, до речі, та сама картина. Заохочення більше викладати контенту і пропозиція посприяти. Але ще раз хочу зауважити, що це суто творчий канал. І кожного з моїх підписників я вважаю поцінювачем. І моєї творчості, зокрема. Наразі це мене цілком задовольняє. Що буде далі, побачимо. І ось YouTube затарабанив у дзвони. У вас 500-й! Своєрідна реперна точка в моєму творчому безкінечному марафоні Step by Step. Дякую, радий вітати. Сподіваюся не розчарувати цього пана чи цю пані, аби не відписалися. Та то таке, мені своє робити. Хей, хай, хвилю тримай, хей, хай, пливи, не питай, хей, хай, пливи, не питай, хей, хай, хвилю тримай.